Останнім часом тенденція захворюваності на туберкульоз в Україні пішла на спад. Адже 2 роки тому вона посідала 5-те місце в світі по поширенню хвороби, а за даними минулого року опустилася на 9-ту сходинку. Медики кажуть, показники покращилися тому, що з 2014 року в державі, у тому числі й на Закарпатті, почали використовувати нову методику з виявлення туберкульозу. Зокрема ж, мова про так звані молекулярно-генетичні методи. Саме це й стало темою тренінгу, адже незабаром лабораторія місцевої лікарні поповниться новим медичним обладнанням з діагностики вищезгаданої недуги. Наш візит плановий до міста Хуста – це моніторинговий візит нашої групи з метою оцінки протитуберкульозної роботи, як вона реалізується на первинному, вторинному рівні. І в рамках нашого візиту ми провели коротке навчання сімейними лікарями, лікарями районної поліклініки, районної лікарні стосовно алгоритму впровадження у практику молекулярно-генетичного обстеження. В Хуському районі динаміка захворювання на туберкульоз пішла дещо на спад. Якщо аналізуючи за попередні роки, виявляємось, іде на 12% краще. Район у нас буде перерозподілено з департаменту апарат GeneXpert, який дозволить нам на молекулярно-генетичному рівні виявляти хворих на туберкульоз у більш стислі інтервали часу. Загалом Закарпаття отримало 3 одиниці унікального медичного обладнання. Відтак сучасні лабораторії GeneXpert на базі своїх медзакладів матимуть Ужгород, Мукачево та Хуст. Власне, за їх допомогою туберкульоз можна буде виявити у 1000 разів швидше, ніж раніше. Всього за 2 години розумна машина визначить, пацієнт хворий чи ні. Відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я прийнято рішення і є можливість за рахунок гранту глобального фонду поширити це обстеження на первинний рівень для того, щоб більш ефективно, більш якісно виявляти пацієнтів і своєчасно розпочати лікування. Вибір міст був обумовлений транспортною логістикою, можливістю доставки матеріалу для достеження і взагалі-то лікувально-профілактичними закладами, як вони розміщені для того, щоб наблизити медичну допомогу до нашого населення. Ці системи вже давно використовуються у країнах Євросоюзу і вже довели свою ефективність. Для України вони були недоступні через високу вартість. До слова, 1 одиниця обладнання коштує 500 тисяч гривень. Наразі ж його таки доставлено в регіони України за рахунок гранту Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Обладнання чудове. Ми його чекаємо з нетерпінням. Сучасний метод, так, виявлення ДНК збудника туберкульозу. Для того, аби вміти користуватися чудо-машиною, лаборанти та лікарі лабораторії Хуської райлікарні, куди безпосередньо і завезуть обладнання, разом з рештою медиків Закарпаття пройшли спеціальне навчання в обласному центрі. Пані Світлана – одна з лікарів, яка вчилася діагностувати туберкульоз за новою методикою на сучасному пристрої. Тут, власне, ми бачимо сам прилад. Ось він такий ящичок невеличкий. Він поміститься на половині мого столу, так? Разом усе обладнання. Нічого складного. Раніше виявити хворобу було рутинною роботою, що іноді мало ще й неточний результат. Наразі все повинно змінитися. До кінця тижня сучасні генетично-молекулярні лабораторії GeneXpert мають надійти до місця призначення та почати застосовуватись на практиці.